Щоріт та змії атакують мешканців багатоповерхівок у мікрорайоні Фрегат. Плазани заповзають у під'їзди, а гризуни поселилися біля сміттєвих баків. Цю картину щоденно спостерігають наші журналісти, які живуть в одному з будинків. Незвану гостю побачили діти. Вони грались неподалік, коли плазун заповз до під'їзда. Налякана малеча покликала батьків. Тепер дорослі бояться, аби не трапилось біди. Змії у під'їзді, а щурі на смітнику – це, кажуть, пряма загроза життю дітей. Криси лазять, от такі гігантські. Боїшся, у мене вже на дітей навіть нападала. Муж ногою відшвирював. Ці баки вже, мабуть, треба поміняти тут давним-давно і зацементувати, тому що це вже невозможно. Проход в школу діти, в садик діти, а тут чорті що. Щурі поселились на майданчику цим літом, стверджують мешканці. А все через нерегулярне прибирання сміття та нечистоплотність окремих мешканців. Комунальные службы никак не могут разобраться, кому принадлежит эта территория. Ну, весной коммунсервис, конечно, поубирал, спасибо им большое, но это надо делать регулярно, для того, чтобы тут не разводить такой беспорядок. Вот у нас тут проходит дорога в школу, где бегают крысы, змеи, антисанитария, иногда трупы животных валяются, и никому нету до этого дела. З'ясувати, хто із комунальників відповідає за цю територію, було неважко. Сміття вивозить місцеве підприємство «Комунсервіс». У будинку господарює «Еталон-сервіс». Його керівник миттєво відреагував на скаргу і пообіцяв провести знезараження не лише в будинку, а й на сміттєвому майданчику. Уже сьогодні комунальники прибули на об'єкт. Обіцяють взяти проблему під контроль. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».